В рамках відкриття туристичного сезону 2019 в Умані відбувся ярмарок вакансій «Кузня кадрів». На алеях парку Шевченка свої виставки розгорнули уманські виші, майстри народного житкового мистецтва та, звичайно, музейні установи, заклади культури і дозвілля, туристичні перлини. Усі ділились своїми напрацюваннями та планами на новий туристичний сезон. В цьому році ми будемо проводити екскурсії, які проводили по підземеллям Василянського монастиря. Друге, це в нас є майстерня діда Панаса Тараса. І ми ще робимо нові екскурсії, ми свої пропозиції, це по нашому місту. І в нас відкрити два виставкових зали. Ми в цьому році відкрили новий виставковий зал внизу. І там будуть виставлятися картини наших місцевих художників. До речі, незабаром у нас відкриває свої картини Віктор Михайлович Лисаченко. Я, користуючись нагодою, вже заранее хочу вас запросити, уманчан. До нашого парку з усього світу з'їжджаються гості. І сьогодні, і завтра велика кількість людей вже радують нас. І вони дійсно в захваті від того, що вже зроблено, бо ми бачимо, що весь асфальт замінено вже на бруківку історичну. Це граніт натуральний, і це вже дивує. З'явилися водоспади нові, і з підсвіткою ми знаємо і бачимо це. З'являться ще дуже гарні сади, японський, регулярний, українська садиба, нові входи. Засяють новими барвами, і Софіївка знову ж таки повертається до свого історичного вигляду, але і дивує нас новими гарними проектами, які вже наповну втілюються в життя. До осені, до середини літа, вже до 1 липня планується відкриття оцих нових парків. В Умані мандрівки, відпочинок, культурні заходи і туристичні маршрути доступні для уманчан з інвалідністю. Наше відділення, воно доволі молоде, йому всього-навсього декілька років, відділення інклюзивного соціально-реабілітаційного туризму. І ми розробили нові маршрути, саме підлаштовані під людей з фізичними вадами, які передвигаються на візках, які не можуть піднятися без парапетів в будь-які заклади. Якими маршрути, наприклад, куди ми їх вже возили? Поділюся трошки з практики, з досвіду, що ми, куди ми запрошували таких людей. Вони в нас дуже часто мандрують, відпочивають у Софіївці. У нас такі інтерактивні для них екскурсії. Ми передвигаємося на візках, ми прогулюємося по Софіївці, потім розігруємо різні призи. Потім ми часто людей возимо ще в Кочержинський Георгіївський монастир. Людям дуже подобається, там дуже така, знаєте, світла, чиста атмосфера. Далекі поїздки важко, але ми з дітками-інвалідами, наприклад, їдемо в Жашків, їздили на кіноспортивний завод. Також ми їздили на козю ферму. Так відчувається, коли люди їдуть назад, повертаються додому, коли не горять очі, коли вони... Видно, що вони, знаєте, от вони усі фібри душі в них наповнені, і вони дякують, і вони ще просять, давайте ще куди ми поїдемо. То знаєте, то це варто того, щоб таким людям допомагати. Студенти уманських вишів вивчають туризм та працюють у туристичній сфері. Туризм та готельно-ресторанна справа – це є найперспективніший напрямок на сьогоднішній день. Тому наш навчальний заклад, Уманський національний університет садівництва, готує фахівців з даних спеціальностей. Нашою кафедрою майже з усіма готельними комплексами, ресторанними, також туристичними фірмами є договори, з якими ми співпрацюємо. І також безпосередньо ми співпрацюємо з міською владою. Ми допомагаємо, ми є волонтерами в різних заходах. Також наші фахівці проходять виробничу практику на всіх закладах ресторанного і готельних комплексів і туристичних. Сьогодні ми беремо участь в дуже гарному заході, який дійсно показує, що туризм нині розвивається. Ми готуємо фахівців в сфері туризму. На сьогодні це є найпопулярніша спеціальність також із готельно-ресторанною справою. Розуміємо, що місто розвивається як туристичне,
розвивається дуже гарно. Наші студенти мають змогу брати участь у таких заходах, що розвиває їх і допомагає їм покращити свої навички саме практично, щоб вони спробували себе в цій сфері і вони отримують неабияке задоволення. За це дуже вдячні місту, за таку можливість реалізувати, показати свою спеціальність, показати своїх студентів. По-перше, оскільки наше туристичне містечко Умань, воно має представляти також і наші надбання нашого народу. Так от, Петриківський розпис – це якраз один із кращих розписів українських. І в нашому Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Шевченка ми якраз своїх студентів навчаємо цьому дуже відомому українському розпису, тому що там, де є туризм, там, звичайно, є сувеніри, і якраз цим розписом дуже багато сувенірів українських прикрашають. А сьогодні, оскільки ми все-таки живемо ще великодніми святами, то ми розмальовуємо ось такі декоративні писанки петриківським розписом. Своїми напрацюваннями для нового туристичного сезону ділились також майстри. Майстерня Віта Панаса і Тараса. Саме так, чим, представник. Так. Чим цього року, цього сезону туристичного буде заманювати до себе уманчан і гостей міста? О, ну, якби нового нічого насправді. Все те саме, але з покращеною якістю. З асортименту дещо нове додалося, виробів, символіка. Символіка, підковки на щастя, пташечки, це які були минулого року, продовження теми пташечок. На майстер-класи, які раніше запрошуєте? Обов'язково. Що потрібно зробити, щоб до вас на майстер-клас бажання потрапити? Бажання помножене на наші можливості, ось і буде майстер-клас. Донька у мене займається, я допомагаю. А як давно ви захоплюєтеся виготовленням прикрас для волосся? 6 років. Сьогодні у місті офіційне відкриття туристичного сезону. Ви сьогодні представляєте свої роботи. Чи якось ви пов'язуєте себе із містом, із тим, що розвивається місто як туристичне? Ну, ми на День міста, на кожній ми ярмарці, на всі стараємося бути. Так как дочка у меня учится, я работаю, но мы только, как говорится, это наше хобби, но влечение. Мы не профессионально занимаемся, а любительски. Что вы сегодня представляете на открытии туристического сезона? И взагалі, как часто вы с вашими виробами з'являєтеся? Я майстер декоративно-ужиткового мистецтва. Все, що мене представлено, зроблено моїми руками. М'яка іграшка, сережки, полімерна глина, бісер, шкіра, хутро, дуже багато чого є, яких у моделях. Сережки дуже різні, і дешеві, і дорогі, всякі-всякі. А як давно ви займаєтеся захопом? 10 років. А що стало поштовхом? Такий потяг до мистецтва. Ми виготовляємо імбірно-медовий пряник. Більше 500 видів розрисовки. Любимо дуже ваш міст, приїжджаємо практично на всі фестивалі. Ми знаходимося в місті Олександрія Кіровоградської області. Ми працюємо з парком Софіївка, співпрацюємо вже років 5, мабуть, 5 сезонів точно. І зараз ми ще представляємо на іншій виставці свою продукцію. У нас ще багато видів сладостей різних, це все ручна робота абсолютно. Цікаві майстер-класи учасникам офіційного відкриття туристичного сезону в Умані запропонувала студія народних ремесел Уманського краєзнавчого музею. Найцікавіше, що їх проводили саме вихованці студії. Я займаюся майстер-класом по писанкарству. Ми розмальовуємо видуті вже яйця. Дітям подобається, ми щасливі. Ти сьогодні у ролі майстра. Так. Як тобі себе відчувати вже не в ролі учня, а в ролі того, хто навчає? Ну, це вже трохи тяжче, тому що дітей більше, а не один. Та ми справляємось, нам подобається це. Та ти вперше в такій ролі виступаєш? Ні, ми вже займалися майстер-класом. Не тільки писанкарство, а й малювали іграшки з глини, ліпили та багато разів це робили. Я провожу майстер-клас по розпису керамічної іграшки. Ти вперше сьогодні у ролі викладача, чи вже був такий досвід? Вже був такий досвід. І як відчувати себе тим, хто може навчити? Ну, це дуже добре, адже я можу передати свої вміння іншим. Ну що ж, започатковано проведення мистецьких студентам проводити майстер-класи, який відбувся 15
10 червня 2018 року був тематичний. Він був присвячений 100-річчю від дня народження друзі музею Петруховича Мікіндо, художника-педагога, засновника першої дитячої студії. Гончарну майстерню, він навчається там також разом з іншими дітьми. Я впевнена, що саме цим заходом ми заклали фундамент масштабного мистецького проєкту. Ярмарок на відкритті туристичного сезону 2019 дивував, розважав, вчив, зацікавлював та демонстрував, якою різною є наша Умань. А величезна кількість різноманітних тематичних фотозон подарувала можливість повернутись додому із новими фото на згадку.